Станом на сьогодні, від початку війни, Збройні сили України деокупували понад 2400 квадратних кілометрів української землі на півдні. В Херсонському районі деокуповано 6 населених пунктів, в Береславському – 61. В цьому ж районі вже проведено стабілізаційні заходи в 19 населених пунктах. Також проводиться евакуація населення. У селах Воронцовка та Високопілля відновлюють роботу трансформаторів. В селах Золота Балка та Гаврилівка Береславського району проведено роботи з відновлення мобільного покриття. Роботу вже зміг розпочати один мобільний оператор. Працюємо над відновленням роботи інших провайдерів. Також в найближчих планах відновлення покриття в населених пунктах Новоолександрівка та Давидів-Брід. Фахівці відмічають, що є райони, в яких чимало пошкоджень через наслідки воєнних дій. Частина критичної інфраструктури відновленню не підлягає. Мова про населені пункти Архангельське, Високопілля та Осокорівка. Оскільки ці міста тільки-но деокуповані, через постійні загрози, що виникають внаслідок бойових дій, максимальне повернення державних органів влади виявляється вкрай важким. Але попри це, ми робимо все можливе, щоб наші люди вже зараз відчували підтримку та допомогу. У звільнені населені пункти передають гуманітарну допомогу, здійснюється підвіз питної води підрозділами ДСНС. Органи Національної поліції, де це можливо, здійснюють фіксацію воєнних злочинів. Від початку деокупації на Херсонщині вже задокументовано 107 воєнних злочинів. Проводиться розмінування територій, триває робота над стабілізаційними заходами.